Вітаю, це спецпроєкти, а я Сергій Мамаєв. В Україні склалася парадоксальна ситуація. Нам не вистачає грошей на війну, а у Хмельницької чиновниці знаходять мільйони доларів налічкою. Тільки налічкою. Продаж елітних авто в Україні в 2014 році знову побив рекорди. А чиновники і судді під час війни купують собі квартири і будинки. Як нам це змінити? От про це ми, власне, і поговорили з паном Олегом Пензеним, економістом. Перед тим, як почнемо дивитися, нагадаю, що нам надзвичайно потрібні ваші вподобайки, коментарі. Так само, якщо вам сподобалося відео, відправте його друзям і знайомим. Підпишіться на канал Спецпроекти і ставайте нашими спонсорами. 100 гривень на місяць, всі посилання є в описі відео. Починаємо. Давайте поговоримо про податкові нововведення, які мають розглянути Верховна Рада, ось буквально днями, і що з ними не так. І ви нам потроху перекладете з економічної мови на людську. От у відповідь на ці запропоновані зміни, які прийшли в Верховну Раду від уряду, український підприємець Олександр Конотопський написав пост, який розлетівся мережею, там багато лайків, але там ставляться цікаві питання, але я, наприклад, не всі розумію. Давайте питання почнемо ось з такого. Чому ми не побачили жорстке секвестрування бюджету? Це взагалі про що? Це про збільшення на наступний рік видатків на Офіс Президента, уряд і на Верховну Раду, а при цьому не збільшення на військо, чи про що мова? Ні, секвестр бюджету – це скорочення бюджетних видатків в поточному році. Тобто, коли цей шановний пан говорить про те, що чому ми не побачили секвестрування бюджету, то він має на увазі, а чому ми не почали скорочувати існуючі статті видатків для того, щоб зменшити рівень потреби на військо. Хочу нагадати, що на сьогоднішній момент у нас дефіцит по видатках на безпеку і оборону становить 500 мільйонів грошей. При цьому цей законопроект, який ми з вами от зараз починаємо обговорювати, він в кращому випадку дасть, якщо його введуть заднім числом з 1 жовтня, 50 мільярдів. А якщо, як у відповідності до Конституції України, введуть в дію з 1 листопада, то десь 32-33 мільярди він дасть всього лиш. При потребі в 500 мільйонів. Ну, тобто, дивіться, коли ми з вами говоримо про цей законопроект, я так плавненько до нього перейшов, він не вирішує питання покриття дефіциту видатків на безпеку і оборону. При тому, що отих 500 мільйонів там намагаються набрати за рахунок інших там перекидки, наприклад, частини коштів з обслуговування державного боргу. Ми ж з вами в серпні місяці провели реструктуризацію боргів, там вивільнилися там 70-80 мільярдів гривень. Вони хочуть туди їх перекинути в ту суму. Вони хочуть перекинути туди додаткові надходження по вже існуючих податках, які виросли там в серпні, вересні місяці. Але воно все рівно не покриває всього, і левина доля того, що очікується для покриття цього дефіциту, це додаткові запозичення по облігаціях внутрішньої державної позики. Більше, ніж на 220 мільярдів. Це, з моєї точки зору, найбільш дискусійне джерело, тому що я не вірю, що такі кошти сьогодні в Україні є. Навіть якщо зібрати банки і примусово їх заставити розкошелитись ресурсом, я думаю, що навряд чи нам вдасться вибрати таку суму. Це раз. По-друге, якщо банки дають гроші на ОВДП, вони не дають гроші на кредити бізнесу. Ну, тобто ми маємо розуміти, що ну, або одне, або друге. І це також однозначно не сприяє розвитку української економіки. Тому, коли ми з вами говоримо про секвестр, тобто я повертаючись до того питання, з якого ми починали, треба пам'ятати дві речі. Перша річ. Не всі доходи державного бюджету можуть бути використані на безпеку оборони. То, що нам дають наші партнери, на безпеку оборону використане бути не може. Тому, коли ви збираєтесь проводити секвестр, наприклад,
заробітних плат державних службовців або видатків на отримання якоїсь категорії там державного апарату, то треба чітко дивитися, за рахунок яких коштів це буде здійснено. Якщо це за рахунок партнерів, то секвестр вам нічого не дасть. Просто тому, що ті гроші не можна використати на безпеку оборони. Так що скорочення видатків, наприклад, на Міністерство економіки чи на Офіс президента точно не додають кошти для Міністерства оборони. Ось так воно виглядає. Зрозумів. Наступний пункт. В нього немає плану детінізації економіки, підвищення мінімалки чи план змін на митниці. Власне, про митницю ми всі більш-менш розуміємо. Там чорна діра. Ось нещодавно один з власників великої мережі електроніки, продажу електроніки, взяв, купив 3 айфони у конкурентів і купив за такою ціною, що там просто немає, очевидно, не сплачені податки і мита під час ввозу, бо такої ціни бути в принципі не могло. А що дає підвищення мінімалки, мінімальної зарплати? Яким чином це взагалі може боротися з тінію? Ну, давайте я поетапно буду відповідати на ваші запитання. Перше, назвіть мені, будь ласка, хоча б один уряд в історії незалежної України, який би не боровся з тіньовою економікою. Може, Азарова? Ні. Я вам хочу сказати, там такі лозунги були, слухайте. Там такі... лозунги і боротьба – це різні речі. Ні, чекайте. Ну, в наших реаліях лозунги якраз і є формою боротьби. В лапках. У нас в українських реаліях є дуже цікавий такий афоризм, що коли ви здійснюєте кримінальне дослідження, бажано не вийти на самих себе. Оце повністю стосується тіньової економіки. У нас з тіньовою економікою боролися всі уряди за часів незалежності України, всі абсолютно. Але результат тіньової боротьби цієї ми з вами бачимо в наявності зараз. Боротися з тіньовою економікою – це стиль життя. Це мода. Це тренд. Це хороша тема для дискусії з нашими закордонними партнерами. І це дуже-дуже довгий час. Ну от дивіться, коли було прийнято рішення про перезагрузку Бюро економічної безпеки. От, по-моєму, вчора чи позавчора нарешті сформували комісію, 3 представники від уряду, 3 представники від міжнародних експертів, які будуть теоретично відбирати майбутнього кандидата на посаду голови БЕБ. Що ми сьогодні маємо? Сьогодні ми маємо 8 жовтня. Рішення про перезагрузку БЕБ було літом. Оголошення конкурсу, подача заяв, проведення конкурсних засідань, відбір кандидата, призначення його на посаду, започаткування комісії по відбору його заступників, проведення діяльності, виділення бюджетних коштів для фінансування нової правоохоронної структури. Слухайте, ну, ведь який цікавий процес. Я жодного слова не сказав про результат, правда? Зато дивіться, який процес боротьби з тіньовою економікою. Потужний процес. А гроші треба вже вчора, в бюджеті. Тому що робить наш уряд, минулі уряди, всі уряди незалежної України? Вони підвищують тиск на тих, хто платить податки. Чого? Тому що їх, ну, легше взяти в руки. Попробуйте знайти якогось там бізнесмена, який ніде не зареєстрований і ніде жодним чином себе не проявляє. Так що, по хатах ходить будете без рішення суду? Так про що ви говорите?
А той, що зареєстрований, то, що здає декларації, то, що платить заробітну платню. Слухайте, ну ось він рядом, що далеко ходить. Приходь і напрягай. І все дуже добре. І в цьому є величезна проблема боротьби з тіньовою економікою. Вона потребує часу і дуже великої політичної волі. В умовах жорсткого дефіциту коштів боротьба з тіньовою економікою може бути лозунгом, але не джерелом отримання коштів сьогодні, навчора. Тому, коли ми дивимося на податки, вони, як правило, на ті соціальні групи, на тих підприємців, на ті напрямки, які можна дуже легко адмініструвати, які не вимагають додаткових проблем. Зауважте, адмініструвати, наприклад, податок на додану вартість дуже легко. Ви просто збільшуєте там на 3% чи 4%, там, і гроші вже пішли в бюджет завтрашнього дня. Адмініструвати воєнний збір дуже легко. Ну, замість 1.5 ставити 5. І вже гроші пішли. Ну, от проадмініструйте там щось інше. Ну, дуже важко. Тому ще раз повторюю. Детінізація – це гарний слоган. Хоча я абсолютно можу підтвердити, що певні ідеї з детінізації є. Правда, в нас детінізація чомусь починається з побутової тіні. Ну, наприклад, обмеження 150 тисячами гривень карткових перерахунків, ну, формально це боротьба з детінізацією економіки, формально. Але це побутова детінізація, розумієте? Це... А можете пояснити, в чому там боротьба з детінізацією? От скажіть мені, будь ласка, ви в місяць 150 тисяч гривень зі своєї картки перераховуєте кудись суму? Бо за станом на зараз ні, звісно. Так, звісно. Сум в мене немає. Так, і я ні. І 98% українців ні. Багаті люди, які мають легальні доходи, вони на них це 150 тисяч не розповсюджується. Там, якщо ви маєте підтверджені легальні доходи на рівні 150 тисяч гривень, для вас цього обмеження немає. Для кого є ці обмеження? Для кого вони? Для тих, хто продають свої персональні дані і свої картки, от, розрахункові, тим, хто здійснює відмивання грошей, отриманих злочинним шляхом. Так звані дропи. Що це означає? Ну, дивіться. Вам треба обналічити кошти, так? Свій рахунок ви використати не можете, свою картку, тому що вас дуже легко візьмуть за руку. А якщо ви якомусь дідусю там чи бабці заплатите 1000 гривень, то вони вам передадуть свої персональні дані і картку у користування. І ви на протязі місяця по тій картці там, скільки в нас там на сьогоднішній момент обмежується, ну, принаймні до цього моменту, обмежувалося там на рівні там до 300 тисяч. Легко робити. Ну, тобто, оця категорія, дійсно, вона сьогодні буде страждати, а всі останні, ну, я думаю, що вони жодним чином не постраждають. До речі, і волонтери не постраждають. Тому що по них теж є чітка позиція, як це зробити. Економічне бронювання, як ідея детінізації. Я її підтримую. Цікава, гарна ідея. Без питань. Якщо захочете, можемо потім, я висловлю свою точку зору, чому я бачу тут саме елемент детінізації економіки. А який саме, бо є різні версії, вам яка подобається схема? Да яка б схема тут не була, логіка проявляється наступно. У нас з вами є величезна кількість підприємств, які працюють легально, які платять податки, але вони платять своїм людям мінімальну заробітну платню. 8 тисяч гривень. Всі останні дають конвертів. Ну, я думаю, що 9 десятих офісних працівників працюють саме таким чином. Ну, що ми діти, ми розуміємо, за що ми з вами говоримо, правда? Якщо ви хочете зберегти свого працівника на робочому місці, ви маєте показати його реальну заробітну платню, яка буде не нижче, там, ніж 36 тисяч гривень на місяць, грубо. Так? Ну, це є реальна заробітна платня. Чому? Тому що
ну, в Києві прожити, якщо ви ще знімаєте хату на гроші менші, ну, $1000 в Києві в місяць – це є той, та порогова цифра, яка дасть вам можливість існування без якогось там великого дуже психологічного напрягу. Якщо ми подивимося середню заробітну платню по Києві, це 23 тисячі гривень на місяць. Це середнє. Тобто є достатньо велика кількість людей, яка отримують менше. Як вони виживають в Києві, знімаючи квартири, утримуючи сім'ї? Ну, ясно, що це або приробіток, або конверт, або інші варіанти. Якщо бізнесмен хоче залишити свого працівника на робочому місці, я не обговорюю один з варіантів запровадження, я не обговорюю суми. Я просто говорю, що якщо ви хочете утримати свого працівника на робочому місці, ви маєте показати державі, що ви платите йому достатньо велику заробітну платню, і податки з цієї заробітної платні будуть достатні для того, щоб утримувати вояків на фронті. Логіка абсолютно чітка. І я вам хочу сказати, у нас на наступний рік заморожується мінімальна заробітна платня. При тому, що в бюджет закладається достатньо велике зростання доходів бюджету від фонду оплати праці. Що це означає? Це означає, що уряд передбачає, що достатньо велика кількість бізнесу вимушена буде показати фактичну заробітну платню. Тобто збільшити податки з фонду оплати праці, реально не збільшуючи тих грошей, що вони платять людям. Вони просто вилізуть на світло для того, щоб тих людей лишити на робочому місці. Розумієте, за що йдеться мова? Тобто оця логіка, це якраз є елемент детінізації. І тут я підтримую цю ідею. Особливо, якщо ще врахувати, що нам вже Шмигель сказав, та, що на наступний рік у нас середня заробітна платня буде більше 24 тисяч гривень на місяць. При тому, що мінімалка не зростає. За рахунок чого? Ну, за рахунок детінізації частини сектору. А от якраз про мінімалку. Цей пан пише, що навпаки, потрібно піднімати мінімалку, щоб детінізувати. Тоді якийсь в мене дисонанс з тими словами, що ви говорите. Ні, дивіться, пан же не розглядав же ж ідею економічного бронювання, про яке ми зараз з вами говорили. Якщо відхреститися від економічного бронювання, тобто сказати, що його не буде, тому що там вояки не хочуть, і ми не будемо вводити. Добре. Єдиний спосіб збільшити легальну частину, яка сплачується з фонду оплати праці, це підняти мінімальну заробітну платню. Чого? Поясню. Мінімальна заробітна платня – це, по суті, перший тарифний розряд єдиної тарифної сітки. Якщо ви піднімаєте мінімальну заробітну платню, ви, по суті, зобов'язуєте бізнесмена піднімати заробітні платні своїм працівникам, тому що ну, не може прибиральниця отримувати рівно стільки, скільки отримує головний інженер, правда, підприємство. Прибиральниці, як правило, сидять на мінімальній заробітній платні. Тобто ви підняли прибиральниці, ви автоматично маєте кратно підняти головному інженеру, ну, щоб в них не було єдиної зарплати. Ви ж потім податківцю не поясните, чому у вас прибиральниця отримує рівно стільки, скільки отримує головний інженер підприємства. Тому в даній ситуації дійсно підняття мінімальної заробітної платні є стимулом підняття легальних заробітних плат. Це правда. Але є маленький нюанс. Підняття мінімальної заробітної платні автоматично означає збільшення видатків державного бюджету. Чого? Тому що до мінімальної заробітної платні прив'язані зарплати всіх бюджетників. Лікарів, вчителів, державних службовців, купи інших людей, які безпосередньо вираховують свою зарплату від мінімалки. Ви підняли мінімалку? Ви маєте повністю міняти всю систему оплати праці, підвищуючи її, наприклад, для медичного персоналу, державних лікарень. А це величезні гроші. А якщо ми подивимося з вами на бюджет наступного року, то у нас мінус 24 мільярди по охороні здоров'я. Мінус. Порівняно з 23-м роком, з 24-м роком. Мінус 70 мільярдів по соціальній політиці.
порівняно з 24-м. Мінус 7 мільярдів по освіті. Мінус. Ну, бо нема грошей. Тому в мене є питання, а звідки платить бюджетникам, якщо ви збільшуєте мінімалку? Тим більше мінімалку, як правило, коли піднімають, паралельно з ним, з мінімалкою піднімають прожитковий мінімум. А це ще є додаткова хвиля додаткових видатків, які прив'язані там і пенсії, і все останнє, там, там купа всього. Тому, коли у вас в бюджеті величезна дюра, піднімати соціальні стандарти, це, ну, хтось має за це платити. В 24-му році за це заплатили партнери. В 25-му вони за це платити не хочуть. Вони сказали чітко. Ми своїм не піднімаємо. Ви хочете, щоб ми піднімали у вас? Ну, совість треба мати. Отак це виглядає. Ми продовжимо розмову з паном Олегом Пенсиним буквально за кілька секунд. Лише нагадаю про те, що ми проводимо збір на лікування українських військових. Подивіться, будь ласка, ролик. Вони рятують кінцівки поранених воїнів від початку Великої війни. У нас поранення стає з кожним днем все більше. Не ампутуй, врятуй. Гасло програми «Врятуй кінцівку». Мені зробили якісь колопластику. Був прооперований в березні, я вже на службі. Дорогі ортопедичні операції вимагають більше грошей на матеріали. Без них було б дуже важко. Щодень до «Врятуй кінцівку» звертаються нові поранені. Програма допомогла придбати імпланти, зроблена операція на коліні. Захисники мають шанс на повноцінне життя завдяки вашим донатам. Операцію зробили, рука фондеклірує. Зробіть свій внесок на порятунок кінцівок українських воїнів. Українська держава, на жаль, дуже погано фінансує складні операції для військових і цивільних. Тому це маємо робити ми з вами. Це якраз про соціальну відповідальність. Тому, будь ласка, ось QR-код банки програми «Врятуй кінцівку», посилання на банку і на саму програму є так само в описі відео. Задонайте, скільки можете, на лікування українських військових і цивільних. Тепер відносно оцих видатків на наступний рік, так, у нас зменшення, там навіть на мінветеранів в два рази менше грошей заплановано, хоча, звісно, що чим довше йде війна, тим більше у нас ветеранів. Ну, це такий парадокс. Але при цьому у нас є гроші на будівництво доріг, у нас є гроші на офіс, на уряд, на існування, на Верховну Раду. Збільшення, наприклад, тим самим МВС, у нас на це є гроші. Здається, може так само пошукати в державних грошах те, що можна направити на щось інше, чи зекономити. Так, ну, по-перше, давайте ми чітко розведемо два типи видатків. Цивільні видатки – це гроші наших партнерів, воєнні видатки – це наші податки і збори. Все те, що платиться з наших податків і зборів, йде на війну. Там якихось несподіванок немає. Все те, що йде за рахунок наших партнерів, тут питання є дуже складне. В 23-му році ми від наших партнерів отримали 42 мільярди доларів. В цьому році 37. На наступний рік, в кращому випадку, 34-35 воно буде, якщо американці розкошеляться на 12-13 мільярдів. А вони будуть розкошелюватися після американських виборів, які будуть в листопаді місяці. Тобто сьогодні проєкт бюджету, поданий у Верховну Раду, без чіткого розуміння фінансування соціальних видатків на 13-14 мільярдів доларів. Уявили картинку, правда? І причому це розуміння буде не раніше, ніж кінець листопада, початок грудня, коли остаточно ми зрозуміємо, хто буде наступним президентом Сполучених Штатів Америки і які стосунки цього президента будуть з американським парламентом. Тому що давайте ми згадаємо 23-й рік, як затверджувалася допомога Україні в 61 мільярд і коли вона була затверджена через позицію республіканців. Тепер, що стосується зменшення соціальних видатків, вони реально зменшуються, потужно зменшуються. І тут мова не в тому, що ми не хочемо, а мова в тому, що, я ще раз повторюю, рік від року зменшується загальний обсяг макрофінансової допомоги. І на наступний рік, якщо цієї макрофінансової допомоги не буде, то секвестр бюджету буде шалений по всіх напрямках.
Тобто то, що ми зараз бачимо в проєкті бюджету, що поданий до Верховної Ради, це документ, який надзвичайно далекий від того, що буде реально реалізовуватися в 2025 році. Тому що, по-перше, народні депутати внесуть свої правки, а по-друге, немає розуміння щодо фінансування. Ну, от принаймні так це виглядає. Тому говорити, чому більше на Офіс Президента, а менше на соціальну політику, я б зараз не взявся. Давайте ми дочекаємося хоча б, як мінімум, винесення документу на друге читання. Тоді чітко зрозуміємо, що вони лишили, що вони забрали. Зараз ви спиталися за дорожній фонд. Ну, в мене є таке відчуття, що дорожнього фонду на наступний рік не буде, як і цьому році не є. Мінфін передбачив дорожній фонд за рахунок акцизу від пального. Але в 23-му році він на 24-й рік теж передбачав дорожній фонд. Але депутати дорожній фонд перехреслили і всі гроші кинули в єдиний фонд загального бюджету на війну. Я думаю, що то саме буде і на наступний рік. Не думаю, що дорожній фонд пропустять. Ну, чесно. Але це пропозиції Міністерства фінансів. Нема що обговорювати. Давайте ми будемо обговорювати хоча б як мінімум то, що вийде до другого читання. Ще одна теза з того посту. Навіщо кожен раз, коли ви обманюєте бізнес, ви прикриваєтесь це маяком Світового банку або програмою МВФ, і ми не розуміємо, чому ви взагалі можете заїкатися про податки заднім числом? Ну, по-перше, податків заднім числом не буде. Абсолютно впевнений. Так що тут навіть нема про що говорити. Друге, тоді, коли бюджет приймався на наступний рік, тобто в рік поточний, цей бюджет не передбачав зміни податкового законодавства або якихось речей заднім числом. Так, бюджет міг прийматися, але якщо бюджету немає, то видатки, власне, це по бюджетному кодексу. Якщо немає бюджету, то видатки в році, де не прийнятий бюджет, формуються як 1/12 річного виміру. Ну, тобто тут також там це чітко визначено законодавство. Стосунки влади і бізнесу, та вони завжди непрості, слухайте, а в якій країні стосунки влади і бізнесу прості? Податки не любить платити ніхто. Назвіть мені, будь ласка, бізнес, який любить платити податки. І коли ми з вами говоримо про Apple, коли ми з вами говоримо про Tesla, коли ми говоримо про Microsoft, які тікають в офшори і починають ховати величезні податкові зобов'язання перед американським урядом в офшорах, а вибачте, будь ласка, а нащо введено обмін податковою інформацією, до якої Україна приєдналася з 1 вересня? Коли ми з вами говоримо про перспективи стосунків бізнесу і влади, в чому я абсолютно впевнений, як воно має бути? Влада має сформувати чіткі правила гри і забезпечити їх неухильне виконання для всіх. В цьому є основне завдання влади. Влада не може бути учасником процесу. Влада не може сама робити правила гри і сама потім правила грати. Так не буває. Тобто це передбачає наступні речі. Тобто функція влади не вмішуватись в бізнес, а забезпечувати нормальне існування, конкурентне існування бізнесу в рівних умовах, в незалежності від прізвищ керівників і власників цього бізнесу. Оце є завдання влади. І коли ми уважно подивимося на приклади кращих демократій, вони, власне, таким чином і побудовані. Якщо бізнес сплачує податки чесно, і якщо він забезпечує виконання завдань, які стосуються суспільства, і є соціально орієнтований, влада не може його пресувати. Влада не може ускладнювати його роботу, тому що влада буде порушувати ті принципи, на яких створена і існує будь-яка держава. Тобто оце є основний принцип завдання влади, ще раз повторюю, намалювати правила гри і забезпечити неухильне виконання правил гри всіма учасниками процесу, в незалежності від політичних
уподобань. Оце буде нормальна робота. Все останнє, вибачте, будь ласка, це таке. Тому я трошки не розумію оцих, от влада там тисне на бізнес, тра-та-та. Слухайте. Ми самі ту владу формуємо, ми її обираємо. Ну хіба не так? Ми оновили владу повністю в 2019 році. Ну хіба не так? Хіба до влади не прийшли люди абсолютно інакші? Ну слухайте, ну хіба не так? Ну хто за часів Порошенка чув прізвище Єрмака? Ну слухайте. Ні, ну чесно. Або давайте ми згадаємо, як сприймався за часів, наприклад, Януковича Зеленський. Ну, класний шоумен. Хтось готував його як майбутнього президента України. Тому це яскравий приклад того, що в дійсності демократична держава, суспільство в рамках демократичної держави може повністю оновити владу. Але як ведуть ті оновлені особистості, це ми з вами. І коли ми з вами говоримо про побутову корупцію, то завжди треба пам'ятати, що у побутової корупції є дві сторони. Одна сторона, яка бере, але друга сторона, яка дає. І якщо не буде сторони, яка дає, то не буде сторона, яка бере. Ну, давайте будемо відверті. Ну, тому я завжди дуже обережно відношуся до тих зарікань по відношенню до влади. Тому що влада в демократичній державі – це ми з вами. І що ми з вами побудували, то ми і маємо. І що ми вибрали, то ми будемо їсти. Щоб так розуміли ще наші глядачі, багато хто цього не розуміє. Є влада, а є ми, і над нами влада знущається. Можна я вам поставлю ще одне популістське питання? Днями в Хмельницьку цей чоловік, який на мільйонах доларів на ліжку, ну, звісно, що це відео облетіло всіх, так само, як і дещо схоже було, ну, там жіночка, звісно, в Хмельницьку була, яка брала гроші, в якої 6 мільйонів тільки налом було, без всього іншого. Щось схоже відбувалося в Харкові, з плюс, наприклад, кількість куплених нових автомобілей преміум-класу в Україні зростає рік від року, і в цьому році так само рекорд. А з іншого боку, у нас не вистачає грошей на війну. От чи є якийсь зв'язок між двома цими подіями? Чи можна звідти взяти і дати гроші на війну? Звідти взяти звідки? От звідки ми візьмемо гроші? Ну гроші ж в країні є. Вийти на вулиці в Києві, там такі машини, всі в останніх цих кузовах. Як таке може бути? А Україна бідна. Це популізм чистий, я розумію. Ну просто транслюю, що нам пишуть. Дивіться, ситуація дещо інша. Ми зараз влазимо з вами в дуже цікаві речі, і в мене є своя точка зору на ті питання. Я ж вам сказав, та завдання держави по відношенню до бізнесу. Аналогічні завдання держави є по відношенню до громадянина. Один до одного. Держава будує рівні правила гри, але забезпечує неухильне їх виконання для всіх, для будь-кого. Ви знаєте, яким після вбивства є найтяжчий злочин в Сполучених Штатах Америки по рівню покарання? Підозрюю, що несплата податків. Несплата податків. Ви знаєте, чому будь-який європеєць чи на заправці, чи в ресторані, чи в магазині обов'язково бере чек? Українець бере чек на заправці, коли заправляється? Ні. А європейець бере. А знаєте чому? Тому що підклавши ті всі чеки, європейець в кінці звітнього періоду передає їх податковому консультанту, який формує податкову декларацію.
по сплаті податків цього європейця, і в залежності від того, скільки він чеків збере, на таку суму він зменшить загальний обсяг прямих податків, які він буде платити, а податки там великі. Бачите, як цікаво. А знаєте, ще один момент дуже цікавий? Що в Європі контролюють не ваші доходи. Податкові органи в Європі контролюють ваші видатки. І коли ви купили новенький автомобіль в сучасному кузові, при тому, що ваша середня заробітна платня 8 тисяч гривень на місяць, на наступний день до вас прийде податковий агент і запитається: поясніть мені, будь ласка, походження коштів. Якщо ви не зможете пояснити походження коштів, вам на всю суму, що перевищує ваші легальні доходи, покладуть додатковий податок, величезний, 40%. А якщо ви не сплатите, опишуть майно, що у вас є. Тобто логіка полягає в наступному. Платить податки – це не право, це обов'язок. Це раз. По-друге, в світі контролюються не доходи, а видатки. І не було б такої кількості. До речі, проїдьтесь, будь ласка, по європейських містах. Знайдіть мені, будь ласка, в тих європейських містах, там, ну, окрім, не знаю, Монако. Знайдіть в будь-якому польському, німецькому, там, не знаю, чеському місті шикарні там автомобілі на кшталт там якихось, я не знаю, там Феррарі, там Ламборгіні або ще якоїсь біди тої. Та проїдьтеся по Парижу, проїдьтеся, по Берліну. Знайдіть мені, будь ласка, там дорогезні автомобілі. Та одиниці. Основна маса людей їздить на дешевих бюджетних автомобілях. Чого? Та по одній простій причині. Тому що їх видатки контролюють. Тому що вони податки сплачують, по-інакшому не можна. Тому що вони всі чеки збирають, тому що вони контролюють податкові зобов'язання. Поки в Україні не буде цього, перший крок зробили до війни. Амністію капіталів. Причому зробили через задницю. Вибачте, будь ласка. З величезними проблемами. По суті, нічим не досягли то, що робили. Але ідея правильна. Треба підвести риску і з того моменту працювати чесно. Ну, не так риска підводиться, як вона була підведена. Але суть не в цьому. Якщо ми йдемо в Європу, то ми маємо розуміти, нас в Європі ніхто годувати не буде. Ми маємо годуватися самі. А годуються всі люди з тих податків, що вони сплачують. Ну, воно не працює по-інакшому. Тому питання популістичне, чому багато машин, а чому ні? Та тому, що наші податкові органи не контролюють доходи. Ми тільки пробуємо на сьогоднішній момент контролювати доходи державних службовців. Але я хочу нагадати вам, що шановна пані керівниця МСЕКу, як і шановний пан з пенсійного фонду, це державні службовці. То де ж, вибачте, будь ласка, НАЗК, де НАБУ, де їх робота? Чому вони допустили, що люди з такими заробітними платнями, як у тих державних службовців, мали таку кількість майна? І ніхто не цікавився, звідки це майно взялося. Ну, дивіться, ну, воно по-інакшому ж не буває. Ну, якщо ми самі цього не зробимо, за нас це ж ніхто не зробить. Тому оцей популізм, він, як правило, обертається, знаєте, в що? От ви говорите, чи не можна взяти гроші на війну звітами. Я запитався, що конкретно? З податків, які не сплачуються, гроші брати треба. Треба, щоб всі платили податки. Але проти чого, що ми з вами, з чого ми з вами сьогодні почали обговорювати? З податків, правда? Ми їх не хочемо платити. Ну та чекайте. Ми хочемо, щоб було справедливо для всіх. Ми готові платити, але хочемо, щоб було справедливо. Ну так справедливість досягається ж зміною підходу до податкового законодавства, правда? Ну тобто, якщо, ну так, я бідна людина, я дійсно сплачую податки, я йду по місту і дивлюся, як хлопчина, якому там, не знаю, 24 роки, вилазить з шикарного там Порше.
і дівчинка, яка там не працювала жодного дня, сидить на шикарній машині. З якого дива? Ну, не буває такого в цивілізованому світі. А хто запитався в тих дітей, звідки вони взяли гроші на ті, на ту техніку? Батьки заплатили, а в батьків є ті гроші? Чи батько в селі живе? Так от з цього треба починати. Розумієте, про що я говорю? Треба починати з от подібних речей. Тоді не буде питання соціальної справедливості. Тоді всі будуть знати, якщо ця людина їде на тій машині, вона її заробила. І оцей податковий агент це проконтролював. І я не маю лізти в то питання, тому що вже це проконтрольоване. Значить, ця людина дійсно, ну, геній в чомусь. Ну, отак воно працює. Якщо цього не буде, то не буде тої справедливості, про яку ми з вами зараз говоримо. А якщо не буде справедливості, то грошей не буде вистачати ніколи. Тоді будуть політично вмотивовані рішення, тоді не буде, тоді будуть величезні проблеми із справедливістю судової системи. Тому що ніхто не контролює, звідки взялися в мене гроші на шикарний маєток. А якщо би контролювали, в незалежності від того, як моє прізвище, тоді би питання знялося. А під час війни можна починати такі зміни? Дуже складне питання. Не знаю. Принаймні, я знаю одне, що під час війни має набагато жорсткіше працювати правоохоронна система, яка виявляє корупцію в органах державної влади. Тому що людина, яка під час війни здійснює корупцію в органах державної влади, це, по суті, зрадник батьківщині. Це абсолютно інакша стаття. Це людина, яка сприяє перемозі ворога. Це інакша стаття. І отут, я думаю, набагато жорсткіше треба було би підходити до цих питань. Напевно, такі системні зрушення під час війни ніхто не робить. Це 100%. Але принаймні суспільство під час війни мало би хоча б активно обговорювати нову соціальну угоду між владою і суспільством. І вже чітко розмірковувати, що нас чекає після закінчення війни і як ми будемо втілювати в себе на території європейські стандарти життя. Ми чогось, розумієте, коли ми з вами говоримо про європейські стандарти життя, ми бачимо гарні містечка, ми бачимо заможних людей, ми бачимо комфортне життя, комфортні стосунки. Але ми не розуміємо, що за цим всім стоїть. За цим стоїть рахунок кожного цента. За цим стоїть неухильна сплата податків. За цим стоїть рівність всіх перед законом. Чи ти бувший президент країни, чи ти останній мийщик посуду. В тебе абсолютно однакові права і обов'язки. Чи ти мільйонер, чи ти ледь зводиш кінці з кінцями. Держава і для того, і для другого приймає абсолютно однакові рішення щодо проступків. От якщо це буде, а воно не може бути по-інакшому, бо інакше в нас в Європу не пустять. Просто. Отак воно і є. Дякую, що додивилися. Якщо вам сподобалося, приєднуйтесь до славетного товариства наших меценатів. Спонсорство на Ютубі 100 гривень на місяць. Є інші форми, всі вони в описі цього відео. Відповідно, так само дуже чекаємо від вас вподобайк, коментарів, підписок, якщо ви досі не підписані. А якщо ви дивитесь нас по телевізору, то тоді знайдіть нас на Ютубі спецпроекти Сергія Мамаєва і будете бачити відео раніше. До зустрічі!